Мы сидели в подвале, как мне муж сказал, мы мужчины будем сидеть. Вы, женщины, с детьми будете сидеть в подвале, а мы будем на улице. Это потом уже, как среди женщин, я слышала, они сказали, кто вас будет раскапывать. Ганна із жахом згадує добу під обстрілами, яку вона разом із трьома дітьми провела у підвалі сусідів. А коли більш-менш стихла, зрозуміла, що вона тепер вдова, а діти залишилися без батька. Пострадав мій муж, він лежав, дергався, всю ночь прилежав. В крові, сльози, світу нету. Возле нас, возле гаража був зорван газ. І щойно випала тиха година. Ганна посадила 10-річну Віку, 8-річного Славка та 4-річного Ваню в автомобіль. І разом із іншими жителями приватного сектору виїхали із зруйнованого міста до Покровська. Тікали в тому, в чому були, аби лиш подалі від небезпеки. Тож будь-які допомозі родина рада, особливо продуктам харчування. Ось три набори продуктових наборів для того, щоб ви, як говориться, ми вас підтримали, як малості. Чи далі, коли ще будуть підвозити, ми будемо також допомагати, тому що сім'я ваша велика. Наразі Покровське товариство Червоного Хреста намагається охопити якомога більше людей, що залишилися без домівки. Допомагають одягом, продуктами харчування, засобами гігієни. Ми завжди стараємося допомогти. Ми вже передали, скажіть, для них одеяло, постільне, моюче. І от зараз ми приобрели продуктові набори, фасували, там волонтери допомагали, все, і вирішили сьогодні прийти от одної із сім'ї привезти. А так ми всього поки 160 наборів сформували. Також велику фінансову допомогу надають і волонтери. Один з таких – підприємець Дмитро Ревенко. Своїм товаром чоловік не може ніяк покращити положення потерпілих. А ось виручені кошти за нього пускає на добру справу. Зробили акцію таку, поторгували і все, що заробили, все віддали за день. У Червоному Хресті зазначають, без допомоги не залишать нікого. У наявності є одяг, їжа та засоби гігієни, які поступово роздають евакуйованим громадянам.